Доброго дня, мої любі третьокласники. Давненько ми з вами не бачилися і зустрічаємося в такому незвичному для нас форматі, форматі відеоуроків. Сподіваюся, що такий формат роботи вам подобається, тому що він дає нам можливість навчитись чогось нового. Все, що нам дає можливість вдосконалюватись, розвиватися, завжди є дуже корисним для нас. Ми освоюємо не тільки комп'ютерну графіку, комп'ютерну грамотність, так? А й нові можливості для себе, нові інструменти, нові способи подачі інформації і сприймання цієї інформації також. Отже, нагадую, що ми з вами на уроці мислення для 3 класу. Думаю, всі вже пам'ятають, що для уроку нам потрібен наш підручник «Планета міркувань номер 3», потрібні ручки, олівці, часом кольорові олівці, стирачка, потрібен аркуш, клітиночку, так, або зошит, можливо, хтось взяв з собою свій зошит з мислення додому. Приготуйте це все. Нагадую, якщо вас чогось не вистачає, будь ласка, натисніть відео на паузу, приготуйте потрібні собі речі і тоді приєднуйтесь до нас, до нашої спільної роботи. Отже, сьогодні ми починаємо з вами з невеличкої розминки «Гра муха». Я думаю, що ви пам'ятаєте цю гру. Минулого року ми дуже часто її активно використовували. Цього року трохи призабули, от якраз маємо можливість нагадати собі цю чудову гру. Ви знаєте, що ця гра дуже корисна, тому що розвиває зосередженість, увагу, пам'ять, правда, сприйняття, швидкість реакції часом. Отже, пам'ятаєте, як в неї грати? Пальчиком по екрані не водимо, не хитруємо. Тільки очками. Відсуньтеся, сядьте зручно, так, щоб ви бачили ваш екран, але не досягали до нього руками. Гаразд? Ви будете слідкувати за мухою, яка зараз сидить у клітинці В5. Я продиктую маршрутку, де муха має залетіти, а ви запишіть собі на вашому аркуші клітиночку, в якій вона зупинилася. Скажімо, якщо наша муха зупиниться у цій клітиночці, яка в неї назва? Правильно, Д2. Якщо наша муха зупиниться у цій клітиночці, яка в неї назва? А7. Якщо раптом наша муха вилетить за поле, що ви напишете? Правильно, муха вилетіла на поле з клітиночки, якщо, наприклад, вона з цього боку вилетіла, з клітиночки А7. Гаразд? Я думаю, правила ми нагадали. Давайте ще нагадаємо ліво, право, верх, вниз. Отже, коли я диктую, що муха летить вправо, це сюди. Коли я диктую, муха летить вліво, це туди, де букви написані. Вверх і вниз. Це зрозуміло? Думаю, що так. Отже, готові спробувати? У нас буде 3 спроби. Запишіть собі 3 результати. Добре? Перший буде коротший і повільніший. Я диктуватиму. Кожним наступним разом я диктуватиму трошки швидше і довший маршрут. Гаразд? Поїхали. Отже, муха летить 2 клітинки догори, 2 клітинки вліво, 3 клітинки вниз, 1 клітинка вправо. Муха зупинилася. Запишіть номер клітинки, де зупинилася муха. Готові продовжити? Всі записали? Ідемо далі. Отже, муха знову стартує з клітиночки В5. Бачите муху? З цієї клітинки ми стартуємо. Отже, муха рухається. 2 клітинки вправо. 1 клітинка догори. 3 клітинки вліво. 2 клітинки вліво. 2 клітинки вниз. 1 клітинка вправо. 1 клітинка вниз. Муха зупинилася. Запишіть клітинку, в якій зупинилася муха. Гаразд, я собі теж запишу, щоб потім пам'ятати, де моя муха зупинилася. Рухаємося знову. Пам'ятайте, що муха наша стартує з клітинки В5. Готові? Буде ще довший маршрут, будьте дуже уважні. Сподіваюсь, вам вдасться. Дивимось на екран. Муха рухається 3 клітинки догори, 2 клітинки вліво, 2 клітинки вниз, 2 клітинки вправо, 1 клітинка вправо, 3 клітинки вниз, 2 клітинки вліво, 2 клітинки догори, 2 клітинки вліво, 2 клітинки догори. Муха зупинилася. Записуємо результат, який в нас вийшов.
Ну, ви молодці. Я думаю, що це не викликало у вас жодних труднощів, правда? Ви просто були дуже уважні і дуже зосереджені. Дивіться, якщо раптом у комусь зовсім не вдавалося, ви можете потім прослухати відео ще раз і для себе просто попрактикуватися. Це дуже і дуже корисна вправа. Якщо ми ще працюватимемо у уроках онлайн, можливо, ми з вами подивимося таблиці Шульте. Це теж дуже корисна вправа для розвитку уваги. Але сьогодні обмежимося тільки цією вправою. Добре? Гаразд. Рухаємося далі. Пам'ятаєте, що ми з вами зупинилися у гостях у племені комбінаторики? Ми говорили минулого разу, що таке за наука комбінаторика, звідки вона береться, як вона виникає, так? І де саме такі задачі нам зустрічаються. Правда? Отже, комбінаторика – це наука, яка вивчає, скільки різних способів поєднання певних елементів ми маємо. Давайте на прикладі отакої задачі, її, до речі, немає у вашому підручнику, така додаткова задача, так розберемо, нагадаємо, що ж це за комбінаторика і звідки вона в нас виникає. Добре? Отже, у Петрика є три конверти – блакитний, зелений і червоний. І у Петрика є два види марок. Марка у вигляді сірочки та марка у вигляді кружечка. Петрик хоче відправити листа своїй бабусі звичайною поштою. Скільки різних способів є у Петрика, щоб обрати конверт та марку до нього? Тобто до кожного з конвертів він має скільки способів обрати марку? Абсолютно вірно, два способи. До конверта синього в нього є два способи обрати марку. Це може бути марка зірочка і марка кружечка. До зеленого конверта у нього теж є дві спроби, правда? Марка зірочка і марка кружечка. Так само дві спроби, дві можливості у нього є для червоного конверта. Марка зірочка і марка кружечка. Тож скільки всього різних способів є у Петра? У нього є три конверти і по дві можливості для кожного з них. Яка це дія? Абсолютно вірно, це множення. Тобто, щоб довідатись, скільки всього, що має зробити Петро? Три помножити на два. Скільки це буде? Три помножити на два. Правильно, шість. Давайте я трошки виділю. Може, якийсь колір вам добавити? Який хочете? Салатовий? Блакитний? Не підходить? Добре, поміняємо на рожевий. Можливо, хлопцям не дуже подобається рожевий. Наступний раз напишемо синій. Отже, всього у Петрика є шість різних способів, правда? Трошки збільшимо, щоб всім було добре видно. О, так. Раз. Отже, всього різних комбінацій Петрик може зробити шість. До кожного з конвертів з трьох по дві можливі марки. Думаю, що це зрозуміло, правда? Гаразд, рухаємося тоді далі. Наступна наша задача. Пам'ятайте, що попереднього уроку ми з вами робили такі вправи. Скільки двоцифрових чисел можна скласти за допомогою цифр 0, 4, 6, 7? Давайте спробуємо, як і минулого разу. Спочатку запишемо всі ці числа, а потім спробуємо просто порахувати, використовуючи наші закони множення, які ми вже з вами опанували. Гаразд? Пам'ятайте наш лайфхак? Що ми говорили? Що ми будемо виписувати? Числа, починаючи з найменшої цифри. Серед запропонованих, яка цифра найменша? Правильно, нуль. Але чи може двоцифрове число починатися з нуля? Ні, так не буває. Ні число 0,7, ні число 0,4 не існує. Отже, ми починаємо з наступного, трошки більшого від нуля. Правильно, з четвірки. Тепер для четвірки ми будемо обирати все можливі цифри, які можуть стояти поряд з нею. Це що може бути? Нуль, абсолютно вірно. Наступна. Перепрошую. Наступна буде... Може бути четвірка. Давайте подивимося, чи є в нас обмеження, що числа, цифри не можуть повторюватися? Ні, немає. Отже, може бути дві четвірки поспіль. Абсолютно вірно. Наступне. Правильно, 4,6, тобто 46. І останнє – 47. Молодці! Що наступне будемо писати? Яку наступну цифру ми можемо взяти?
Правильно, шестірку. Отже, 6-0, тобто 60. 6-4, молодці. Далі, 66, бо цифри можуть повторюватись, молодці. І 67. Супер. Чи є в нас ще якісь можливості, чи це вже кінець? Чи не загубили ми якусь цифру? Ні, тому що ми йдемо по порядку, правда? Ми беремо від найменшого до найбільшого. Ми чітко бачимо, що цифру 7 ми ще не використовували. Отже, беремо ще один рядок і пишемо сімірочку. До сімірки можемо всі варіанти використовувати, правда? 7-0 – 70, 74, 76 і 77. Молодці! Давайте спробуємо зробити це шляхом множення. Запишемо собі, що в нас виходило. Давайте я візьму олівчик. Обіцяла синім писати для хлопців, добре? Отже, я складаю двоцифрові числа. Скільки різних цифр в мене може стояти на першому місці? Ану, давайте поміркуємо, чи 4? Ні, тільки 3, бо 0 не може стояти на першому місці, правда? Отже, на першому місці в мене тільки 3 можливості. А скільки можливостей в мене є цифр для можливих цифр для другого місця? Звичайно, будь-яка з 4, тому що в нас немає обмежень, що цифри не можуть повторювати. Таким чином, всього, коли ми питаємо питання, скільки двоцифрових чисел? Всього двоцифрових чисел є 12. Абсолютно так, як у нас і вийшло, правда, коли ми виписували і рахували всі ці числа. Молодці! Ви пам'ятаєте, чому в нас тут утворилася трійка? Думаю, що пам'ятаєте, тому що в нас було 4 цифри, але серед них був 0. На першому місці 0 стояти не може. Тому на першому місці ми маємо лише 3 можливих цифри, які можемо поставити. Правильно? Молодці. А якщо б у нас раптом трапилась така задача, що написано, що наші цифри не можуть повторюватись, скільки б ми тоді інших варіантів могли отримати? Давайте ми тут запишемо відповідь, а тоді поміркуємо ще над тою задачею, добре? Запишемо відповідь. А зараз ми собі запишемо тут, от скажімо, я поставлю таку зірочку, це означає, що це додаткова наша задача, правильно? Давайте поміркуємо. Якщо б нам в умові задачі сказали, що цифри не можуть повторити, скільки різних я можу на перше місце поставити? Правильно, все рівно 3, тому що 0, як і раніше, не може стояти на першому місці. А ось на другому місці тоді. Правильно, тільки 3, тому що одну з них я вже використала. 3 помножити на 3 буде 9. Отже, якщо б цифри в числі не могли повторюватися, тоді мали б тільки 9 різних варіантів. Подивіться, ми б фактично викинули з вами 4-4, 6-6 і 7-7. Таким чином, залишилось би тільки 9 чисел. Думаю, що це зрозуміло. Рухаємося далі. Далі в нас є задача номер 13 з вашого підручника. Задача на сторінці 124. Відкрили? Там, до речі, можете користуватися тільки відеодошки, тому що вона зображає саме ту задачу. Але якщо хтось хоче потім вдома собі повторити, то може зараз вже з нами слідкувати з підручника. Отже, запишіть всі трицифрові числа, сума цифр яких дорівнює 3. Давайте для початку нагадаємо, що таке сума цифр в числі. От, скажімо, я маю число 352. Ось таке число. Чому дорівнює сума цифр в цьому числі? Давайте я тут собі напишу сума цифр. Так, скільки буде? Що нам треба зробити? 3 додати, перепрошую, додати 5, додати 2. Скільки буде? Абсолютно вірно, 10. Отже, сума цифр в числі 352 – це є 10. А нам треба з вами записати всі трицифрові числа, сума цифр яких дорівнює 3. Пам'ятаєте наш лайфхак? Починайте завжди з найменших. Це майже у всіх задачах дуже допомічна штука. Давайте подумаємо, яке найменше трицифрове число ми могли б написати?
найменше трицифрове число, яке ми знаємо, правильно, це є число 100. Чому дорівнює в ньому сума цифр? Сума цифр в ньому тільки одиничка. Значить, це нам замало, правда? Як ми можемо її збільшити? Ну, давайте в розряді одиниць поставимо двієчку. Вийде в нас сума 3? Вийде. Давайте поміркуємо, де ще ця двієчка могла стояти. Чи може вона стояти на другому місці? Може. Давайте її запишемо. Буде 1, 2, 0. Є? Добре. Давайте подумаємо. Чи могло в нас на першому місці стояти одиничка, але отрималось інше число, крім двієчки? Правда могло? Давайте запишемо. Це було 1, 1, 1. Буде в нас сума потрібна? Буде. Правда? Гаразд. Давайте тепер на перше місце поставимо не одиничку. Можемо поставити двійку? Думаю, що можемо. Давай спробуємо. Буде 2. Чи може бути 200? 200? Ні, тому що сума буде тоді тільки 2. Отже, у нас може бути 201, тобто 201. Або, правильно, 210. 210. Теж сума буде 3. Чи можемо ми ще щось з двійкою придумати? Боюсь, що ні, правда? Але чи може в нас більше число, цифра, ніж 2, стояти на першому місці в цьому числі? Давайте спробуємо трієчку. Якщо я поставлю на перше місце 3, то сума вже і так 3, правда? Отже, дві наступні цифри мають бути 0. Ось ми з вами записали всі трицифрові числа, в яких сума цифр дорівнює 3. Гарний спосіб перебору, правда? Давайте я тут таку рамочку причіплю, щоб всі бачили, що це вже наш кінцевий розв'язок. Якого ж кольору? Давайте жовтий. Любите жовтий кольор? Бо ми там писали додаткові якісь думки собі, щоб ви розуміли, що це не відноситься до задачі, так? Ну, до розв'язку задачі. Гаразд. Зрозуміли? Отже, скільки в нас вийшло таких чисел, яких сума цифр дорівнює 3? 1, 2, 3, 4, 5, 6. Всього 6 таких чисел ми з вами написали. Молодці. Наступне завдання, воно теж з нашого підручника, але воно буде вам додому поспробувати розставити у порожні кружечки. Бачите, тут є кружечки. Числа 1, 2, 3, 4, 5, 6. Щоб сума чисел вздовж кожного з відрізків дорівнювала 10. Іншими словами, отут, скажімо, дивіться, я покажу, а ви, але маєте на увазі, що це не є кінцевий результат, ви будете собі щось якесь своє ставити. Наприклад, якщо тут поставлю 1, тут поставлю 3, це вже є 4, і щоб вийшло 10, тоді тут точно я маю ставити 6, правда? Але я не впевнена, чи мені вдасться в інші рядки таким способом розставити. Бо і в цьому рядочку має бути 10, і в цьому рядочку має бути 10, правда? Отже, спробуйте вдома, поміркуйте. Якщо у вас вийде розв'язок, будь ласка, сфотографуйте його і надішліть мені або в месенджер, або, якщо вже буде працювати, то в смолси там, де домашнє завдання. Якщо ви хочете, щоб я оцінила ваше завдання, так, то, будь ласка, зробіть це не пізніше, ніж завтра ввечері. Гаразд, бо інакше я до п'ятниці не встигну проаналізувати всі ваші виконані завдання. Добре? Ви просто молодці. Як ваш настрій? Все гаразд? Я сподіваюся, що ви все встигаєте. Я вами просто пишаюсь. Ви молодці. Гаразд, ідемо далі. Завдання номер 15. Запиши всі трицифрові числа, в яких кожна наступна цифра вдвічі більша за попередню. Ви вже пам'ятаєте, число, цифра, ми вже з вами знаємо, трицифрові, значить по 3 цифри в кожному числі, і кожна наступна вдвічі більша за попередню. Спробуємо писати? Давайте так, як і раніше, починаємо з найменшої цифри. Яка найменша цифра може стояти на першому місці? Звичайно, одиничка. Ви молодці, вже це всі запам'ятали. Якщо наступна цифра має бути вдвічі більша за попередню, скажіть, будь ласка, яка це діє вдвічі більше? Правильно, помножити. Вдвічі більше, ніж 1, це буде 2. Наступна цифра має бути вдвічі більше від двійки. 2 помножити на 2, це є 4. Ось наше перше число, 124. В ньому кожна наступна цифра
вдвічі більше за попередні. Молодці, давайте спробуємо, чи можемо ми ще щось придумати. Так. Гаразд, давайте почнемо з іншої цифри. Що ще може стояти на першому місці? Двійка, давайте спробуємо. Якщо на першому місці 2, тоді на другому місці що буде стояти? Вдвічі більше число. 4. І на третьому місці теж вдвічі більше число. Отже, нас вийшло число 248. Молодці. Давайте ще спробуємо, можливо, ще є інші числа. Ми вже спробували одиничку, двійку. Ну, давайте спробуємо трійку на першому місці. Тоді вдвічі більше число. Яке буде? 3 помножити на 2 буде 6. Молодці. А наступна цифра? Яким числом має бути записана? Вдвічі більше, ніж 6. Скільки ж це вдвічі більше, ніж 6? 12. Чи може цифра бути 12? Звичайно, що ні. Отже, такого варіанту в нас бути не може, правда? Давайте зразу його видалимо і не будемо тут нічого записувати. Варіант 3, 6, 12 – це не трицифрове число. І 12 – це не цифра. Пам'ятаєте, що цифр є тільки 10. 0, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. Це решта – це вже числа, які складені з тих цифр. Гаразд, молодці. Рухаємося далі. Рухаємося далі. І остання задачка на сьогодні, останнє наше завдання. Завдання номер 17. Запишіть всі трицифрові числа, в яких кожна наступна цифра – на 2 більше за попередні. Запишіть всі трицифрові числа, яких кожна наступна цифра на 2 більше за попередні. Записуйте, а я почекаю. Пам'ятайте, що починаємо з найменшої можливої цифри. Сміливо, сміливо, продовжуємо. Так, я думаю, що дехто вже написав і не одне число. Пам'ятайте, на 2 більше – це яка дія? Правильно, додавання. Отже, коли ми чуємо на 2 більше за попередню, то попередньої цифри потрібно додати 2. Молодці. Ну, я думаю, що вже хоча б по одному числу точно написали. Давайте разом продовжимо, правда? Давайте я зміню трохи кольор, тому що все червоне, червоне, знаєте, для хлопців синім напишу. Добре? Отже. Давайте, яка найменша цифра? Одиничка. Наступна на 2 більше. Це яка? 1 плюс 2 – 3. А наступна ще на 2 більше. 5. Є? 135. Молодці. Давайте наступний варіант. Якщо не одиничка, то з чого ще можемо почати? З 2. 2. Додати 2. 4. І знов на 2 більше за попередню. 4 додати 2 – 6. Як гадаєте, буде в нас ще один варіант. Минулий раз ми тільки 2 обмежились. Але спробуємо, правда? Пишемо трієчку. 3 на 2 більше за 3 – це що буде? Правильно, 5. І на 2 більше, ніж 5 – 7. От які ви молодці. Є. Слухайте, а може раптом у нас і четвертий варіант з'явиться? Давайте спробуємо. Давайте. Отже, з якого тепер ми починаємо? З якої цифри ми тепер починаємо? Правильно, з цифри 4. 4. На 2 більше, ніж 4? 6. На 2 більше, ніж 6? 8.